Диджериду – труба, на якій грають аборигени Австралії, шаманський бубен, флейта, перкусія і танок. Колір, звук та вібрації водночас. За допомогою музично-танцювальної імпровізації миткиня Наталія Латун презентує власний інтуїтивний живопис. Авторка та учасники перформансу впевнені, так експозиція стане більш зрозумілою глядачам. Некоторі картини дуже воздушні. Попытаемся передать более легкости. Некоторые очень интенсивные, по ощущениям, какое-то бурление такого потока. Мы стараемся сделать так, что показать, что картины звучат. Вот у Натальи, когда она рисует, каждая картина, она со своими эмоциями, со своим настроением и характером. И вот именно это мы пробовали передать в этой импровизации звука, голоса и танца. Вона грала Сільву в одноіменній виставі, Уляну в «Сватані на Гончарівці», потім відкрила у собі співачку, а згодом і художницю. На полотнах можна побачити різноманіття емоцій, якими переповнена Наталія Латун. Вона називає це інтуїтивним живописом, адже малює, випліскуючи власні відчуття. Це одна з перших робіт – «Птах Фенікс», який, за стародавніми віруваннями, воскресав з власного попілу. Наталія вірить, що її роботи здатні повернути до життя. Чи навіть змінити його. Це от такі картини, в яких є сила, в яких є состояние вітроперемен, не бояться його, в яких є життєвна, от як остріє намірення, да? В них заложено всіх остріє намірення, яке дозволяє чоловіку отримати те, що він хоче, і вспомнити прежде всього. Сама авторка впевнена, у собі вона відкрила ще не всі таланти. Зараз вона намагається передати власний досвід іншим, а ще захопилася фотомистецтвом і письменництвом. Тому в майбутньому Наталія Латун відкриється вже, мабуть, зовсім іншого боку. Артур Туркін, Ярослав Кущ, телеканал Z.